самого ранку 23 серпня на центральній площі Слов'янська лунають українські пісні. Ошатні слов'янці та гості міста у вишиванках і державної символіки у руках поспішають до адмінбудівлі виконкому. Адже сьогодні по всій Україні відзначається державне свято – День прапора. Військовослужбовці, міські керівництва, представники Слов'янської міської ради, організації та установ міста, активісти і пересічні мешканці Слов'янська тримають руку біля серця, наспівуючи гімн рідної держави. Урочиста церемонія розпочинається. На вшанування багатовікової історії українського державотворення та з метою виховання поваги громадян до державних символів України указом президента України від 23 серпня 2004 року було встановлено День державного прапора України. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати нашу святиню. Наш прапор, наш синьо-жовтий стяг є не тільки державним символом. Це наша історична пам'ять, наша гордість. Це символ незалежності та свободи, слави і відновлення України. Труднощі минулого року, коли проти нас йде справжня війна, загартували нашу націю, зробили нас сильнішими. І сьогодні ми підіймаємо з гордістю наш прапор, щоб довести усьому світу, що ми пишаємось тим, що ми українці. У цьому році почесне право підняти державний прапор надали солдату Збройних сил України Слов'янської роти охорони Миколі Манніку. Прапор Євросоюзу замайорів на флагштоці поруч стараннями представників Національної скаутської організації України «Пласт» у місті Слов'янську. Годиться лунають урочисті промови. Слово надають військовослужбовцям та представникам громадських організацій, що наразі стоять на охороні спокою в рідному місті. Для них державний прапор – не тільки національна святиня, але й символ пам'яті за загиблими побратимами, що поклали своє життя, захищаючи єдність і недоторканність України. Цей святий для нас день державного прапору України хочемо засвідчити, що ми, військовослужбовці Збройних сил України, слов'янці – і наш місцевий підрозділ рота охорони Слов'янського військомату може дати відсіч будь-якому ворогові і на рівні з іншими частинами та підрозділами готовий боронити наше місто. Слава Україні! А Слов'янська Січі хочу всіх поздравити, пожелати, щоб наш кожен рік на цій площі становилося все більше. Слов'янська Січ з вами і теж. Как и наши бойцы гарантируют вам, что никто сюда не вернется, никого мы сюда не пустим. Хотелось бы про флаг сказать немножко насчет лавочек. Здесь некоторые патриоты высказывали, что сидеть на флаге некрасиво. Хочу сказать сразу всем, чтобы все понимали. Мы здесь сидим не на флаге, мы сидим на лавочках, окрашенные в приятные нам цвета. В рамках святкування Дня державного прапора та незалежності України військовослужбовці, представники громадськості, зазначний особистий внесок у відновлення державних символів України в місті Слов'янську та патріотизм були відзначені Слов'янською міською радою почесними грамотами. Заслужені нагороди із рук виконуючого обов'язки Слов'янського міського голови, підгучні оплески отримали солдати Євген Пономарьов та Антон Рябченко і голова громадської організації «Слов'янська Січ» Василь Хоменко. Насиченою та барвистою стала творча частина заходу. Учасниці проєкту «Слов'янський поетичний десант» продекламували патріотичні вірші, а дзвінкоголосі вихованці ансамблю «Індиго» потішили учасників урочистості національними вокальними композиціями. Горіла мати у літа далекі, що мене до хати принесли. Ритним акордом святкувань став патріотичний флешмоб у виконанні танцювального колективу «Роднічок».
Минулорічні події залишили відбиток у свідомості слов'янців, змусивши переосмислити життєві цінності. Для декого з мешканців слова національного гімну, значення гербу та кольори державного прапору відтепер сприймаються зовсім по-новому. До війни для мене він не був ніякого значення не мав. Я ніколи не задумувалася о своєму флагі, о гербі. Навіть гімн України мені ніколи не подобався. Но война все изменила. Для меня это символ моей страны, которую меня хотели отобрать. Поэтому все изменилось после войны. Чего хотелось бы пожелать в День независимости Украины всем жителям своей страны? Чтобы Украина наша всегда была. Что для вас символизует державный прапор, особисто для вас? Особисто для меня это символ и Украины, и все, потому что она родилась в Украине. И мои дети тут, и мои внуки, я думаю, будут жить в суверенной, единой Украине, без войны. Главное это на данный день. Ну, лишние події якось відзначились на сприйнятті всього свята, свята незалежності. Ну, ми цінували цей день, і День незалежності, і, звичайно, будемо ще більше цінувати мир і спокій в нашому місті і державі. Що хотілося б побажати в День незалежності країни усім мешканцям? Миру, спокою, звичайно, цінувати свою державу, свою мову і свою історію.